Маша упала. Ай-ай, дай Маше арахис. Ну, горішок ми не хоче. Може, що ти хочеш? Машуль, на. Та на, ось в руках, дивись. Маш, випало. Саме вкусне випало. На. Давай. Зараз будемо робити генеральне прибирання в машиному будиночку. Щоб машинка жила в чистому доміку, да, Машу? Шкода. Шкода мала. Хочу заховати, да, арахіс? Все, побігла ховати. Ну, що ми там знайдемо? Та ти його, ти його. Ти не думай, де його заховати. Заховай, заховай, заховай. Ну що, не випадає чи що? Маш, ти диван не рви. Маш, іди до мене, отут заховаєш. Іди. Іди сюди. Маша. Машуль, ти де ділась? Ось воно. Маш, іди ось сюди заховаєш. Іди сюди, давай. Маша. Машуль, ти нам не гризи. Іди, іди, іди. Маш, давай, пойди побігай. Я заховала його. Ти вже десь заховала? Так. Да. Ідемо пошукаємо, Маш, де ти засунула. Да. Ось туди. Де? Зараз вам покажу, де Машка ховає все. Де тут? Ну, дивіться. Захована. Заначка Машина. Напевно, може погано вам видно, не знаю, але... Там, зараз може фонариком попробуємо, а не посвічу, не покажу. За диванчиком ховається. Хоча Машуль.